А далі про ще одну подію, яку я та мої колеги не могли не задати у випуску програми «Час» за 18 жовтня. Обласна державна адміністрація розглянула листи Мукачівської міської ради від 2 жовтня 2018 року про надання висновку щодо відповідності проєкту рішення про добровільне приєднання відповідно Лавківської сільської територіальної громади села Лавки, Лавківської сільської ради, Шенбурнської сільської територіальної громади села Шенбурн, Шенбурнської сільської ради, Павшинської сільської територіальної громади села Павшино, Павшинської сільської ради, Нижньокоропецької сільської територіальної громади села Нижній Коропець, Нижньокоропецької сільської ради та Новодавидківської сільської територіальної громади села Нове Давидково, Новодавидківської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області до Мукачівської міської територіальної громади міста Мукачева Закарпатської області. Міста обласного значення, схваленого рішенням 47-ї позачергової сесії 7-го скликання Мукачівської міської ради від 1 жовтня 2018 року номер 1159, 1160, 1161, 1162, 1163 відповідно. Та повідомляє наступне. Є деякі розбіжності з діючим законодавством. Вони просто дуже спішили, ми направили їм на доопрацювання. Їм ніхто не відмовив, значить, ми чітко розписали, що, куди і як. Є Конституція. Перше, я не є тлумач Конституції, вони направили мені на відповідність, щоб я дав висновок Конституції України. Це чисто прерогатива тільки Конституційного суду. Друге, законом України ми чисто розписали, де не відповідає, в тому числі Земельному кодексу. Вони мають звернутися до Верховної Ради, поміняти межі міст, розширити межі міста, зужити межі району. Це не ми робимо, це норма закону. Якщо це буде зроблено в правовому полі, а не ура, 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 значить, на ура, тут нічого немає, значить, без мого висновку, хоча цей висновок не передбачений законом про місцеві державні адміністрації, ми все вказали, чітко в кінці написано, направляємо на доопрацювання. Вони все одно ж не попадають в цей бюджет, бо вже сьогодні мали би слухати наші парламентарі бюджет на 2019 рік.